Друзі, всім привіт! Минув, мабуть, тиждень, у нас тут час іде трошки по-іншому. Що змінилося, я розкажу. Усі хлопці, я підкреслюю усі, вже переїхали у нові намети і мають дійсно якісний відпочинок. Бо ми живі люди і всім нам потрібно хоч трошки свого особистого простору. Нехай це лише намет у лісі під час війни, але після роботи можна розслабитись. Повертаючись з роботи, ви переодягаєтесь у зручний домашній одяг і відпочиваєте. Те ж саме робили і ми раніше, а тепер робимо і зараз. Так, мабуть, наш відпочинок дещо відрізняється, бо ми не можемо розслабитись повністю. Ми в будь-який момент готові загасити вогонь, на якому готується їжа, і вирушити знову на роботу, ризикувати життям, тому що ми не боїмося захистити те, що нам дорого. Вже має своє місце і працює генератор. Тож ми завжди, коли є потреба, чи то у себе вдома, чи то на роботі, маємо струм і можливість використовувати і необхідне обладнання, і усі гаджети. Велика подяка усім. Вночі зараз дуже зимно. Мабуть, це відчувають мешканці квартир, де ще не увімкнули опалення. Майже так само і у нас. Опалення не увімкнули, бо його у нас немає. Як і можливості зігріватися від буржуйки та пічки, бо дим від вогню видно за багато кілометрів. Але ж знову, завдяки вам, вже в дорозі партія товстих покращених карематів, які дозволять нам вночі не відчувати усю силу осінньої прохолоди. Ми сподіваємося за пару днів це відчути, і обов'язково я поділюся враженнями. І я додам, насправді їде дві партії карематів, бо, як завжди, хтось постарався і доклав зусиль, щоб нам допомогти. І просто привіз нашому координатору ще одну стопку карематів. Тепер про те, що далі. Тепер ми будемо збирати гроші на новий планшет для наведення та коригування вогню. Я скажу більше, що один такий планшет вже був придбаний, дякую Льоша та Надія. І він працює, приніс дуже багато користі нам і, відповідно, збитки в конченій русні. Ще один такий планшет ми обов'язково подаруємо молодому лейтенанту, з яким довгий час разом пліч-опліч виконували бойові завдання, який, прийшовши на війну молодим хлопцем, зараз став справжнім бойовим офіцером. І маємо дуже сильне бажання, щоб він, командує іншим підрозділом, також міг використовувати новітні технології і нещадно громити рашистів. Ціна питання – 11 тисяч гривень. Чи це дорога вартість за сотні розгромлених одиниць техніки та ворожих цілей, вирішувати тільки вам. А також ми плануємо замовити в Польщі через пана Джонатана каталітичні грілки на весь розрахунок. Вартість однієї одиниці майже 30 злотих. Нам потрібно 12 одиниць і невеличкий запас палива до них, що буде біля 2000 гривень. Ці грілки дозволять нам працювати, бо певна частина роботи робиться без рукавиць, а погода все рухається у бік зими. Також за потреби ці грілки зможуть обігрівати і наші спальники. Тому так, це те, що дійсно буде потрібно вже на завтра, і на це, відповідно, ми починаємо збирати гроші вже сьогодні. Ще одна річ, яка нам дуже потрібна, це невеличкий переносний газовий пальник для обігріву приміщення. Це наразі єдиний доступний варіант принести трішки тепла у намет, бо електроматраси, спальники та інше електрообігріваюче обладнання потребує постійного живлення, а при падінні температури на дворі павербанки перестають бути ефективними і видавати заявлену ємність. Тому ось такий ось пальник для обігріву, який коштує біля 2000 гривень, і нам потрібно 2 таких штуки. І відповідно до нього газові балони такого типу, хоча б 6 штук. І наостанок, кожному тут потрібен пінопоп. Не абиякий, а такий, як у мене, товщиною не менше 20 мм, а краще 2 штуки. Бо це тут розхідний матеріал. Ми їздимо верхи на броні та сидимо в окопах та щілинах кожного дня. Нам не підходять варіанти товщиною 5-10 мм, бо вони рвуться вщент менше, ніж за тиждень. Тож я підведу підсумки. Загальна сума, яку ми зараз будемо збирати, це біля 22 тисяч гривень. Із них 11 тисяч гривень – це планшет, каталітичні грілки – 360 злотих, це приблизно 3100 гривень, паливо до них – 2000 гривень, газовий пальник для обігріву 2 штуки – це 3620 гривень, газ для нього 1650 гривень, пінопопи 24 штуки по 96 гривень, це майже 2400 гривень, разом 21 770. Як це у нас завжди, все це ми будемо купляти частинами по мірі накопичення необхідних сум. І
щоб хоча б частина розрахунку могла вже користуватися цими такими необхідними речами. Наостанок я додам, так, ми просимо багато і, мабуть, дуже багато, бо у всіх не найкращі часи, я це чудово розумію. Враховуйте, що хлопці, яким це потрібно, не повертаються кожного дня додому, не обіймають своїх рідних та близьких, а сумлінно кожен день вже більше ніж півроку надають вам таку можливість. Скільки коштує побачити рідну людину та її обійняти, а скільки це коштує під час війни. Я не кажу про те, скільки коштує можливість не віддавати комусь свій час і своє життя. І да, точно знаю, що зараз почнуть дзвонити і писати, чи ми збираємо на щось гроші, чи нам потрібно, та що нам потрібно. Тому одразу доповідаю, так, ми збираємо гроші на те, що нам потрібно. Потрібно, щоб бути тут ефективними та потужно протистояти цій армії терористів. І може на якихось каналах по ТВ кажуть, що перемога вже поруч, може якісь радники та речники вам розказують, що ми вже перемогли. Ми тут, де все відбувається. І повірте, що ще не час відкорковувати шампанське. Зараз час допомагати ЗСУ, щоб ми могли продовжувати кожен день бити ворога. А ще дуже важливо, ви самі можете бачити, що ми отримуємо тут завдяки вам. На що йдуть надіслані вами кошти. Ви бачите умови, які у нас були і які зараз завдяки вашій допомозі та небайдужості. Ми завжди збираємо гроші на конкретні цілі, які обговорюємо разом, а не просто, щоб були гроші. Дякую усім. З вами був Міньйон.